Друзі, я твердо вирішила, що приховати рецепт цього пляцка від вас буде просто незаконно, бо смачно має бути усім, а не тільки мені. Це давній рецепт відомого пляцка «Їжак». Але я була б не я, якби не придумала щось цікаве. Тому їжак перетворився на їжака з яблуками. Смачно, соковито та красиво. Тож до роботи. Розпочнемо з приготування мега-пухкого і достатньо дешевого макового коржа. Для цього у чашу для збивання викладіть 2 курячих яйця середнього розміру. У мене були яйця вагою 65 грамів кожне. Досипте 225 грамів дрібного цукру і нехай трішки попрацює техніка. Збивайте усе разом на високих обертах міксера приблизно 2-3 хвилини. Тут не стоїть завдання збити яєчну масу до мегапухкої маси, лише до красивої ніжної світлої піни. Долийте 400 мл кефіру кімнатної температури і перемішуйте усе приблизно 1 хвилину. Не припиняючи збивання, тонкою цівкою влийте 150 мл рослинної олії без запаху. Я використала соняшникову олію. Для сухої суміші просійте 475 грамів пшеничного борошна. Досипте 125 грамів маку. Це має бути сухий мелений мак. А також 15 грамів – це неповна столова ложка харчової соди. Перемішайте усе до однорідної маси. У декілька прийомів перекладіть суху суміш у чашу і перемішуйте кожен раз на найнижчих обертах міксера лише до однорідності. В процесі перемішування допоможіть собі лопаткою, щоб гарно вмішалась суміш, що осіла на стінках чаші. І лише в останній момент влийте 1 столову ложку, це 15 мл, столового оцту і перемішуйте ще 20-30 секунд до однорідності. Як бачите, ми харчову соду не гасимо оцтом у скляночці чи ложці над тістом. Сода гаситься оцтом та кефіром всередині, у самому тісті, для того, щоб пухирці газу, виділяючись, піднімали тісто, а не даремно витрачалися над тістом. Тісто буде мати консистенцію сметани середньої густини. Випікати ми будемо у формі розміром 36 на 28 см з бортиками. Застеліть дно пергаментом і шматочками вершкового масла прикріпіть його до дна форми. Вилийте усе тісто у підготовлену форму. Лопаткою розрівняйте його по усіх куточках, стараючись зробити так, щоб його товщина усюди була однаковою. Наприкінці можна ще потрясти формою, щоб тісто ще більш рівномірно розподілилося у формі. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 180 градусів Цельсія приблизно 18 хвилин до готовності. Якщо у вас немає форми такого розміру, то випікайте у формі розміром 18 на 28 см один корж до готовності, а потім горизонтально розріжте його на 2 коржі. А ось і наш красень. Поверхня готового коржа має стати золотавого кольору і не липнути до пальців. При натисканні на поверхню пальцями корж має активно пружинити. А якщо дерев'яною шпажкою проколоти корж в центрі, то вона має вийти сухою, без залишків сирого тіста. Повністю охолодіть корж на решітці, а потім для кращої стабілізації структури загорніть його у харчову плівку і залишіть у прохолодному місці на 8-10 годин. Тим часом приготуємо крем. Для цього у кастрюлю помістіть 650 грамів сметани. У мене сметана жирністю 21%. Докладіть 120 грамів цукру, 3 курячі яйця, 30 грамів пшеничного борошна, 40 грамів кукурудзяного крохмалю та дрібку солі. Вінчиком перемішайте усе до однорідної маси. Як бачите, маса уже виходить достатньо густою. Далі відправляємо усе на плиту. Постійно помішуючи, нам потрібно довести цю масу до кипіння та загусання. Хочу зазначити, що ця маса дуже часто підгоряє, особливо у не надто досвідчених господинь. І тут є 2 варіанти. За першим із них каструлю з масою слід нагрівати не на плиті, а на водяній бані, таким чином, щоб дно кастрюлі не торкалось киплячої води.
Таким способом ми доведемо масу до кипіння та загусання десь за 15 хвилин. Але цей спосіб дуже надійний і підгоряння маси гарантовано не відбудеться. За другим способом масу можна нагрівати на плиті на невеликому вогні, але в якісній товстостінній каструлі і при безперервному постійному помішуванні. При такому способі маса закипить та загусне десь за 4-5 хвилин, але є ризик підгоряння маси на дні, тому раджу його лише досвідченим господиням. Отже, після закипання всипте до маси 50 грам білої кокосової стружки. Перемішайте усе до однорідності, проваріть 30 секунд і знімайте з вогню. Мак за смаком завжди чудово поєднується із кокосом, тому таке поєднання буде дуже доречним. Накрийте заварену основу впритул харчовою плівкою та залишіть до охолодження. Тим часом приготуємо для нашого їжачка яблука жовті та червоні. Для цього у кастрюлю налийте 400 мл води, досипте 100 г цукру та пів чайної ложки куркуми. Відправляйте усе на плиту. Помішуючи, доведіть суміш до закипання. Підготуйте 4-5 середніх яблук, краще кисло-солодких сортів. Їх потрібно почистити від шкірки та насінної камери і нарізати скибками ось такої середньої товщини. Вага почищених яблук приблизно 600 грамів. Приблизно четвертину яблучних скибок викладіть у киплячий сироп. Проваріть їх до м'якості приблизно 2 хвилини, але завжди орієнтуйтеся на свій сорт яблук, щоб вони не залишились твердими, але щоб і не розварились. М'якенькі скибки перекладіть на тарілку, а сироп, який з них стече, перелийте назад у каструлю. Аналогічно зваріть наступну четвертину яблучних скибок і розкладіть їх на тарілці в один ряд. Далі до сиропу докладіть 1-2 столові ложки червоного варення або джему, наприклад, із малини, ожини чи вишні. Я додала варення із чорної смородини. Перемішайте усе до однорідності. А далі викладіть наступну четвертину яблучних скибок, проваріть приблизно 2 хвилини до м'якості і вийміть їх на іншу тарілку. Аналогічно вчиніть із останньою четвертиною скибок. В результаті у нас будуть жовті та червоні солодкі яблучні скибки із соковитою мармеладною структурою. А також смачний сироп, який теж нам знадобиться. Отже, розгорніть наш визрілий маковий корж із плівки і розріжте його на 2 частини, кожна розміром 18 на 28 см. Цей корж виходить фантастично пухким та ніжним. Щедро просочіть обидва коржі з нижньої сторони сиропом, який у нас залишився. Старайтеся не пропускати сухих місць і особливо щедро просочити краї коржів, оскільки вони в процесі випікання підсушуються найдужче. Залишилося лише доготувати наш крем до кінця. Для цього у чашу помістіть 180 грамів вершкового масла кімнатної температури. І починайте збивати на високих обертах міксера приблизно 6 хвилин, поки масло не поміняє свою структуру, стане світлим та пишним. Подивіться, після охолодження наша заварена маса виходить дуже густою. І нам це потрібно для того, щоб яблука добре зафіксувались у густому кремі і не сповзали при нарізанні. Але саме тому перед поєднанням з маслом її краще гарненько перемішати міксером. А далі порціями по столовій ложці на низьких обертах міксера вмішайте кокосову масу у масло. Крем виходить просто причудовим. Він одночасно і дуже пухкий, і ніжний, і чудово тримає форму. Відразу відділіть 4 повні столові ложки крему для оформлення верху пляцка, а решту розділіть на 2 приблизно рівні частини. На підложку викладіть 1 корж просоченою частиною вверх. На нього 1 частину крему і гарненько його розрівняйте. На крем смужками викладіть яблучні скибки. Чергуйте жовті та червоні смужки. В результаті у нас має вийти 3 жовті і 3 червоні смужки. Виделкою втисніть яблука у крем. А далі зверху розкладіть другу частину крему і теж гарненько розрівняйте його. На крем другий корж просоченою частиною до крему. Злегка притисніть корж долонею, щоб він добре поєднався з кремом. Відкладеним кремом змастіть верх пляцка, а потім посипте його кокосовою стружкою.
Накрийте рамку з пляцком харчовою плівкою і не забудьте помістити у холодильник мінімум на 8-10 годин. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку та написати гарний коментар. Як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Вага пляцка 2 кілограми і майже 900 грамів. Висота 8,5 сантиметрів. Ну що, вам, як і мені, цікаво глянути, яка ж краса виходить на зрізі. Між двома ніжними маковими коржами товстий шар кокосового крему і соковиті яблучні скибки. Пляцок легко можна нарізати на 30 порційних шматочків для подачі. А як же це фантастично смачно! Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.